все время. Все классно. Сзади тебе, за спиною взрыв. 8 березня. Так привітала Росія українців зі святом. А це, будь ласка, Оні Вермах. А це ось, будь ласка, районний будинок культури. Щоб ви розуміли. My name is Adelia, and I will be taking you on a journey to Ukraine 1 year after the Russian invasion. We will be visiting my hometown, Sumy. Let's explore Sumy together and see what people are doing to adjust and carry on with their daily lives. At the beginning of the invasion, all power structures, including the police and the army, withdrew from the city of Sumy, deep into the defense of Kyiv. This is why the city was not destroyed. There were battles near the artillery school and in Akhtyrka, where the military unit is located. In Sumy and the region, civilians began to organize taking weapons from the police and the artillery schools. Everyone was fed by local residents, and everyone tried to bring everything possible from home. Many volunteers protected the pharmacy stores against looting. Telegram bots have been created to collect the information and coordinate the drone strikes. One of the city's enterprises provided 2,109 pairs of shoes to people for free, and produced many thousands of pairs of insoles, and provided sleeping mats materials. Now they are the only ones in Ukraine that make light and strong protective nets using the cutting method. Ті боялися навіть заявити, що ми от волонтери, бо було дуже багато підривів і були диверсійні різні заходи. І ми просто писали на дверях: ми тут. На сьогоднішній день ми налічуємо більше 700 людей. Ніколи не думала, з якими проблемами прийдеться стикатися. На сьогодні це, по-перше, фінансові проблеми, тому що, як не дивно, життя має свою ціну, захист має свою ціну. І ці сітки, які ми виготовляємо сьогодні, це вже такі новітні матеріали. Sumy is a city with a rich history and a unique cultural heritage, with beautiful architecture and stunning natural beauty. Sumy's resilience and determination to overcome the challenges caused by the conflict continue to inspire. We'll be right back.
on education. Let's take a look inside the remarkable school number 15 and talk to the headmaster. Ми межуємо з Російською Федерацією, і це, звичайно, впливає на психологічний стан дітей. Багато хто з дітей зараз виховується без батьків, бо батьки пішли на війну. На жаль, є такі батьки, які загинули, і діти залишилися напівсиротами. Тому для того, аби тримати цей психологічний комфорт, ми намагаємося проводити з дітьми багато реабілітаційних занять. І для цього залучаємо психологів як наших шкільних, так і психологів міста, психологів з усієї України, для того, аби проводити такі тренінги, заняття, круглі столи, заходи і намагатися для педагогічного колективу, для дітей зробити так, щоб вони почували себе в безпеці, бо це зараз головне. Було всім надзвичайно страшно. Я не знаю і не думаю, що є така людина, яка не боялася війни. Наша держава ні на кого жодного разу не нападала. Ми завжди тільки боронимо і захищаємо свою державу. І хочеться, звичайно, щоб люди в світі знали, що українці – це мирні, працелюбні, гостинні люди, які завжди працюють на розвиток. Незважаючи на те, що в країні війна, вона обов'язково закінчиться, і ми зможемо подолати всі ті труднощі, які в нас є. Зараз багато хто вже вміє надавати першу медичну допомогу, пройшов курси, як врятувати себе і ближнього від різних обстрілів, від різних уражень. І кожен знає тепер, як зберегти своє життя. Звичайно, що серед успіхів, значних успіхів, це є і наші перемоги не тільки українського масштабу, а й навіть європейського. Бо чимало дітей наших перемагають у конкурсах з гімнастики, танцю. Звичайно, що на інтелектуальному рівні діти пишуть наукові роботи, беруть участь у малій академії наук і не стороняться того, аби показувати себе, показати Україні, показати всьому світу, що ми сильні, незламні і можемо багато чому навчити інших. В нашому закладі є найпростіше укриття. І це укриття почало працювати одразу вже з 1 вересня. Діти вийшли на змішану форму навчання. Деякі дні вони працюють в закладі, деякі дні вони працюють онлайн, дистанційно, на платформі Teams. Багато разів тренувалися з учнями проходити в укриття, намагалися пришвидшувати цей процес, тому що від початку тривоги, коли її було оголошено, необхідно за досить короткий період всіх дітей заховати в найпростіше укриття. Тому ось такі труднощі виникали, але ми їх успішно долали і діяли завжди за алгоритмами, за тими правилами, аби убезпечити і зберегти життя наших дітей. Ми, вчителі, стоїмо зараз на освітньому фронті. Ми допомагаємо всім, чим можемо, волонтерством займаємося і вчимо дітей не гірше, ніж вчили раніше. Стараємося зробити так, щоб вони не пропускали навчальних занять. І я думаю, що діти, які перебувають зараз за кордоном, наші українці, вони сумують за своєю державою. Ми намагаємося показувати їм те прекрасне, що знаходиться поруч нас. Діти бачать і ботанічний сад, діти відвідують музичні заходи, діти перебувають у театрах і кінотеатрах. Майбутнє нашої держави я бачу дуже світлим.
народився у військовій формі та в окопі. Саме зараз я буду активно працювати над тим, аби залучити більше волонтерів з різних частин світу задля допомоги саме нашим військовим. На мою особисту думку, дуже не вистачає волонтерів з евакуації. Тобто дуже багато волонтерів, які евакуйовують людей з зон бойових дій, які ризикують своїм життям. Так, у нас є пункти, які тимчасово надають житло, тимчасово надають якусь там допомогу. Але більшість людей дуже боїться виїжджати навіть з окупованих територій саме через те, що немає чіткого розуміння, що робити далі, як діяти далі. Люди, які вже 50, 60, 70 років проживають на певній території, не можуть почати своє життя з коробочки сірників чи з чогось такого. Я створювала не одну команду, тому що люди якось відходять від волонтерської діяльності, інші з'являються в моєму житті. Хтось має там один місяць, хтось має більше часу для того, щоб присвятити себе волонтерській діяльності та допомозі людям. Тому весь час потрібно спілкуватися з новими людьми, заводити нові знайомства, шукати нові можливості. Завдяки тому, що я вмію спілкуватися з великою кількістю різних людей в різних країнах, дуже багато людей робили мені подарунки. А подарунки – це у вигляді техніки, дуже дорогих там прицілів, каліматорів, якихось тепловізорів, професійних аптечок, форм і все решти. Але найбільш таким, найбільше, що я горжуся, що мене там прям гордість розпирає, це те, що я змогла завести декілька автомобілів самостійно. Так, я дуже боюся керувати автомобілем, але я пригнала декілька автомобілів із-за кордону, із дуже далекої відстані. І відігнала один із них безпосередньо в Бахмут. І коли в нашу країну прийшла біда, ми пішли на захист всього самого найдорожчого, що у нас є. Те, що найчастіше потрібно нашим бійцям, це павербенки. Без них, на жаль, жодна техніка не працює. У нас тут є декілька телефонів, так, вони беушні, але вони в працюючому стані. Ось ці ящики, вони повністю з медикаментами. Ми дуже часто просимо лікарів, щоб вони нам допомагали з розбором цих препаратів. Тому що наші колеги, друзі з Німеччини, вони надають все підряд в одному коробочку, і потім потрібно розбирати, що на передову, що в звичайній лікарні міста, що йде там в режим очікування, щоб коли знадобиться, тоді хлопці могли собі забирати. Ноутбуки, вони не нові, але зберігаються в нас ось так. Ноутбук, і до нього все там всерединочці. Оскільки наші бійці дуже часто знаходяться в більш складних умовах, ніж ми, тому їм потрібні завжди спальники, кармати та палатки. Милиці – це тростини і, на жаль, підгузки та одноразові вологопоглинаючі простині. Тому що дуже багато крові витрачають наші бійці задля захисту нашої держави. Крафтове виробництво передало для нас джем. І вони так гарно позапаковували всі баночки, зробили наліпки. Це те, що найчастіше потрібно нашим бійцям на передовій, тому що виспатись нормально немає жодного шансу. Тому кава, вона і зігріє, і трошки збадьорить кожного з хлопців. Тварини часто налякані, тварини часто відчувають такий самий стрес, як і люди, але вони ж не розуміють людської мови. Це все ветеринарні препарати. Переноски для тварин, тому що не завжди у бійців є змога взяти з собою клітки. Тому іноді ми просто надаємо такі переносочки бійцям, і вони в жорстких умовах просто відлавлюють тварин для того, щоб хоча б
трошки транспортувати в більш безпечні місця. Камери не лише для автомобілів потрібні для наших бійців, а й для велосипедів. Як не дивно, але бійці використовують не лише автомобілі, а ще й велосипеди для того, щоб якось тихо або непомітно дістатися певних позицій. The defenders of Sumer City were simple, ordinary citizens with no military training who turned into heroes. They formed volunteer defense units, barricaded streets, and did whatever they could to resist the Russian occupation. They risked their lives to protect their country, their city, and their families. They sent a powerful message that the spirit of Ukraine could not be defeated. They managed to push the Russian forces out of Sumy and saved Ukraine from further aggression. These actions remind us that it is the ordinary people who can make an extraordinary difference.